Бути чи не бути сміттєпереробному заводу у Львові. Нещодавно учасники тендеру на будівництво оглянули територію на вулиці Пластовій, де його й планують звести. Але місцеві мешканці проти такого сусідства. Ми ж дізнавалися, як насправді відобразиться будівництво цього заводу. Сміттєпереробний завод мають збудувати на вулиці Пластовій 13, приблизно за 650 метрів від житлових приміщень. Але мешканці, які проживають неподалік цієї території, категорично проти такого сусідства, оскільки поруч вже розташовані очисні споруди Львівводоканалу, від яких постійно чути сморід, скаржаться люди. А після зведення заводу вважають, взагалі не буде чим дихати. Мені здається, що можна знайти ділянку кращу і віддаленішу від населених пунктів, і не провокувати таким чином місцевих мешканців на такі акції, які проводяться. Тому що місцеві мешканці налаштовані до кінця відстоювати своє право на чисте довкілля. Нехай би перше показали, що, наприклад, міська рада, думаю, про населення, зробила очисні споруди належним чином, а тоді вже можна було би щось говорити. Більш тут район промисловий, ну, як можна. Думаю, винести десь за місто. Куча є вільних територій, де можна це зробити. У нас Полтва є, у нас так воздух, діти ледве мають чим дихати. От машини ганяють, багато нової будови наставили. У нас дуже тут є нафтобаза. А ще як буде сміття, то ми вже взагалі будемо як... Хіба хоч брати звідти нам виїжджати. Хай нас веселяє, тоді хай собі будуються. Але ОЛКП «Зелене місто» зазначає, що мешканцям хвилюватися не варто. Відповідно до розрахунків, завод буде розташований на достатній відстані і дискомфорту люди не відчують. Як бачимо, тут вже готують майданчик для майбутнього комплексу. Загалом він займатиме територію близько 6 гектарів. До того ж, посадовці запевнили, що усе буде зроблено з урахуванням іноземного досвіду і з залученням фахових спеціалістів у сміттєпереробній галузі. Та технологія, яка прийнята для будівництва сміттєпереробного заводу у Львові, це механіко-біологічна технологія. Це на сьогоднішній момент саме безпечна технологія, яка тільки може бути у світі. Тобто, фактично, це глибоке сортування відходів, розділених відповідно на фракції і використання ще біосушки для отримання більш якісного, так мовити, продукту. Наразі на будівництво сміттєпереробного заводу претендують 5 іноземних компаній, які збудували кілька подібних комплексів у Польщі, Болгарії, Греції, Австрії та інших країнах. Вчора представники цих фірм відвідали територію, на якій мають зводити завод, і отримали додаткову інформацію для ознайомлення з проектом. Де вони будуть строїти цей завод, які можуть бути дополнительні затрати, які можливості, яка площа. Хоча ця документація також інформація представлена в документах, але краще один раз увидеть, чем несколько прочитать. И также они, как я говорил, имели возможность пояснить некоторые неясные для них места в документации. Згідно з тендером на будівництво, відкриття пропозицій відбудеться 9 квітня. Орієнтовна вартість спорудження сміттєпереробного комплексу складає 25 мільйонів євро. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, Правда тут, Львів.